12-та година в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Двоє українських військових загинули на приморському напрямку зони АТО внаслідок ворожого обстрілу. Ще чотирьох бійців поранено минулої доби на інших напрямках. Зафіксовано майже 70 обстрілів, більше 10 вже сьогодні. Окупанти відкривали вогонь з артилерії. В селі Ольгінка неподалік Волновахи зруйновано майже 15 житлових будинків. Пошкоджено гуртожиток, в якому мешкали студенти. Зруйновані і приватні садиби Авдіївки. Загарбники били по околицях міста Станки. Про те, як армійці тримають оборону, далі наші кореспонденти. У Авдіївській промзоні на передовій уже звичний розпорядок дня. Вранці, допоки тихо, обхід позицій. Ну, ось такі подарунки бувають, прилітають по нашим позиціям. Це явно не дозволений мінськими домовленостями снаряду. Такими снарядами російські найманці знищують те, що залишилося від дачних будиночків, щоб у армійців не було місця для укриття. Б'ють безшумно, і у військових не вистачає часу сховатися. Ні, без запалу. Угу. Без запалу була. Ми вишибним лупили. А от це попали, походу, з запалом. Не слышно виходу, міномет, там пороховий заряд убирається, просто патроном вистрілюється. Не слышно под стрілкотню, тобто під пулемети, під автомати. Б'ють на короткі дистанції. То есть и практически вычислить, что миномет бьет, то есть нереально. Що ближче до позицій бойовиків, то калібр зброї менший, але часом більш небезпечний для життя наших військових. Прилетело. О. Таке? Ну вот она с этой стороны пробила мішки. Поняли, що там? 53 метрах звідси знаходяться окопи сепаратистів, які регулярно проводять обстріли. Ну, как-то так. В основном стрелецкая зброя РПГ и с РПС 80-й миной запускают. И немов на підтвердження слів наших захисників, бойовики вже до обіду відкривають вогонь. Попри небезпеку, піхотинцям 72-ї бригади вдається практично під носом у ворога на наших очах підняти український прапор. 21-річний Роман зі щирою посмішкою пояснює, навіщо ризикує життям з синьо-жовтим стягом у руках. Рішили повісити прапор на сепарській території, щоб вони побачили, що це наша територія. І щоб вони не ходили на нашу територію взагалі. Так це ж небезпечно. Це таке. Ми якісь патріоти, ми маємо розставити свою країну, свою землю. Очень активность увеличилась, особенно этой ночью. Видно, что спецы какие-то заехали, потому что до этого тут таких не было. І з наближенням сутінків обстріл знову посилюється. Частина мін лягає і в приватному секторі за промзоною. Ольга Сас, Ірина Баглай, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. 400 тисяч жителів Донбасу залишилися без води. За словами голови Донецької військово-цивільної адміністрації Павла Жебрівського, ворожим обстрілом пошкоджено водогін. Відновити його складно. Поруч позиції бойовиків розпочати ремонт бригади можуть лише за присутності ОБСЄ та дотримання режиму тиші. Українська сторона його забезпечує, а от російські найманці продовжують стріляти. Майже 2000 українців вже випробували на собі нові правила перетину кордону із Євросоюзом у перший день без візу. Більшість мандрівників обрала автомобільні пункти пропуску. Свідками старту безвізового режиму були наші журналісти. Закарпатська область. Пункт пропуску Тиса-Загонь на українсько-угорському кордоні. У черзі кілька десятків машин. Все, як зазвичай, кажуть прикордонники. Переважно люди подорожують шенгенськими візами. Та ось одна сім'я з Ужгорода вирішила випробувати безвіз на собі. У бабусі, дідуся і онука нові біометричні паспорти, шенгену немає. Але озброїлись цілим стосом документів. Все, що ми могли, все взяли. Це оплата через банк. А это на Черногорию с переводом и вот здесь адрес куда. Прикордонник запитує про мету поїздки, перевіряють машину. Весь пакет документів навіть не довелося показувати. Перевірка паспортів зайняла буквально кілька хвилин. Проставили штампи і можна в'їжджати на територію Євросоюзу. Очень хорошо. Отлично. Ну, очень рада. Очень рада, що наконец-то это время прийшло, которое можна їздити свободно. За словами угорських поліцейських, із безвізом українцям для перетину кордону треба готувати значно менше документів. Не потрібна виписка з банківського рахунку, запрошення.
можуть перевірити грошове забезпечення на період перебування. Звичайно ж, питатимуть про мету поїздки. Чернівецька область, українсько-румунський кордон. Пункт пропуску Порубне. Перша туристка з біометричним паспортом, яка хоче потрапити в Європу без шенгенської візи, Юля, їде відпочивати в Болгарію на море. Трошки боялася, коли робила, але це дуже цікаво. На кордоні стояли, мені здається, що недовго, тому що говорять, що стоять набагато довше, нам по 8-10 годин, але ми декілька хвилин. Прикордонники працюють у посиленому режимі. Втричі збільшили кількість співробітників спеціально до початку безвізу, а ще зробили ознайомчі буклети. Є умови, так, це наявність біометричного паспорту, діюча віза, безвізовий в'їзд даватиме право відвідати країну ЄС лише з приватною метою. А це вже Волинська область, українсько-польський кордон. Завдяки безвізу 17-річний Богдан Дедек уперше побачить Європу. Я не пробував не робити ні візи, нічого. Я почекав, поки відкриють оцей безвіз. Це класно. Можна поїхати, можна побачити, можна путешествувати. Прикордонники попереджають, по безвізу українці можуть перебувати на території Євросоюзу не більше 90 днів протягом півроку. Не можуть працевлаштуватися за кордоном, для цього потрібні спеціальні візи. Також мають бути готовими відповісти на різні запитання іноземних прикордонників. Запитували, чи є броню на гостиницю, чи є страховка, чи є кошти на проживання, чи є банківська картка, чи ви їдете транспортом. Так, ну, і мету подорожі питали. За даними прикордонників, безвізом у перший день його дії скористувалися майже 1500 українців. Ольга Сас, Марина Коваль, Ольга Паламарюк. Новини телеканал «Інтер». І цілком логічно, український закордонний паспорт піднявся у світовому рейтингу завдяки безвізу. Тепер він посідає 30-ту позицію. Це найкращий результат серед пострадянських держав після країн Балтії. Рейтинг підраховує, скільки країн власник паспорта може відвідати без обов'язкової візи. Що більше, то вища позиція в документі. Після впровадження безвізу українці можуть вільно подорожувати до 119 країн світу. Швеція надала Україні 5 мільйонів євро на новостворений проєкт «Гендерна рівність у національних реформах та встановленні миру і безпеки в Україні». Угоду про 4-річне фінансування підписали у Києві виконавчий директор програми ООН «Жінки» Фумзіле Мламбон-Кука та надзвичайний повноважний посол Швеції в Україні Мартін Хакстрем. За інформацією віце-прем'єра з питань євроінтеграції Іванни Климпуш-Цинцадзе, працівники проєкту будуть моніторити стан гендерних питань в Україні. Також серед пілотних проєктів – запровадження посади радників у силових відомствах і координація роботи структур, які забезпечують гендерну рівність. Сьогодні в Україні вперше вийшли на роботу дорожні поліцейські. На 10 головних магістралях країни вже зараз за порядком стежить 30 нарядів. І, як повідомили в МВС, дорожня поліція замінить стару систему Державтоінспекції. Трагедія на рейках у Дніпрі. Залізничний потяг тут протаранив трамвай, повний пасажирів. В результаті аварії загинув співробітник залізниці. Водій трамвая отримала черепно-мозкову травму. Вона зараз у лікарні. Серед пасажирів постраждалих немає. За попередньою інформацією, потяг рухався заднім ходом і в'їхав у трамвай, який стояв на зупинці. У Черкасах СБУ викрала наркоугруповання. Злочинці торгували важкими наркотиками майже по всій території України. Оперативники виявили чималий склад контрабанди. Крім метадону та амфетаміну, виявили і кіло кокаїну, завезене з Латинської Америки. На чорному ринку ціна вилученого сягає 10 мільйонів гривень. За інформацією Служби безпеки, у банду входили щонайменше 10 зловмисників, більшість із яких – жителі Черкащини. Під Одесою курсанти військової академії засвоюють навички роботи з бронетанковою технікою. Попри юний вік, майбутні спецпризначенці вже на ти з БТРами та БМП. Як хлопці опановують військову справу, бачили наші кореспонденти.
Курсанти військової академії. Учора школярі, сьогодні екіпаж бойової машини. На танкодромі під Одесою вони повинні не тільки досконально вивчити усе технічне начиння БТРів і БМП, а й відкатати на них майже сотню кілометрів і в спеку, і в холод, і в сльоту, долаючи перешкоди, починаючи від природних спусків, підйомів і косогорів, закінчуючи протитанковими ровами і барикадами. За кермом майбутні десантники, розвідники і спецназівці. Поруч інструктор виставляє їм оцінки. 19-річний Денис приїхав сюди вчитися з Вінниці. Каже, у навчанні тяжко, але ж свідомо вибрав таку відповідальну професію. Стараємося, як губка, все впитувати з гордістю і з определеною, можна сказати, терпінням. Виконуємо всі труднощі, які нам лежаться на плечі. Крім цього, вправи з маневрування, їзда в складі колони на різних швидкостях, повороти, розвороти, стрільби. Згодом завдання можуть ускладнювати. Нові обставини підказує саме життя. Весь аналіз бойових дій в АТО, він надходить до академії. Ми регулярно ознайомимося з цими питаннями і те, що можна, ми це відпрацьовуємо. Начальник кафедри ВДВ відзначає високий рівень мотивації курсантів. Самі ж вони розповідають про своє навчання ще з хлоп'ячим азартом. Ти виїжджаєш. И есть определенная такая высота, когда ты смотришь только, видишь только небо, не знаешь, что тебя дальше ожидает. Згодом на старших курсах заняття на танкодромі відбуватимуться вже за наявності умовного противника. Їздити на БТРах доведеться під імітаційні вибухи, крізь димові завіси і свист холостих боєприпасів. До того ж, командувати взводом. Умови наближені до бойових. Ліво, руч до машин. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеська область. Масштабні міжнародні навчання НАТО «Залізний вовк» 2017 стартують сьогодні у Литві. Разом із литовськими військовими у навчаннях візьмуть участь підрозділи з 9 країн Альянсу, в тому числі Сполучених Штатів, Великої Британії та Німеччини. Загалом кількість учасників перевищує 5 тисяч. Під час навчань керівництво оцінить рівень підготовки міжнародного батальйону НАТО у Литві. Також перевірять спільну роботу польських формувань Альянсу та інших учасників тренувань. Вхід на вулицю Тверську в Москві перекрито. Туди стягнули автозаки і бронетехніку. Біля самого Кремля барикади, протитанкові їжаки та мішки з піском. Так у російській столиці приготувалися до антикорупційного мітингу, який розпочнеться вже за кілька годин. Сьогодні в країні святкують День Росії. У 224 містах люди подали заявки на вуличні акції. У Благовіщенську вже затримали щонайменше 4 громадських активістів. У Владивостоку під час аналогічного пікету поліція заарештувала чоловіка через те, що в нього в руках був згорнутий плакат. Я підозріваюсь, в чому? Ну, я вас повірю, зараз вам все подробно розкажу, я об'ясню. Ну, а якщо я не хочу, я не розумію, зачем вам з вами йти? Об'ясніть мені, пожалуйста, що я зробив? Ви з плаката, правильно? Ваш плакат? Это моя бумага, да. Да, моя бумага, да. А що тут знаходиться в цьому плакаті? Ну, надпись знаходиться. Я ще нікого нічого, я навіть не розвернув ще. У передмісті Парижа невідомий закинув коктейль Молотова до одного з ресторанів. П'ятиповерхова будівля спалахнула. 12 людей отримали опіки. 3 у критичному стані доправили до лікарні вертольотом. Серед постраждалих 6 поліцейських. Із вогнем боролися 50 пожежників. Ресторан згорів ущент. Мотиви нападу поки що невідомі. Та місцева преса припускає, що це було невдале пограбування. Майже 1700 мігрантів врятували у Середземному морі поблизу італійського узбережжя. Військові разом із працівниками гуманітарних організацій здійснили 12 рятувальних операцій. Лівійська берегова охорона повідомила про 10 тіл, знайдених у надувних човнах. Сотні біженців зникли. Пуерто-Ріко хоче стати 51-м штатом Америки. За це проголосували 97% виборців острова під час референдуму. Остаточне рішення за Конгресом США. Це вже 5-й референдум про статус Пуерто-Ріко за останні 50 років. Якщо архіпелаг нарешті стане штатом, його мешканці можуть брати участь у виборах США. Зараз острів має статус неінкорпорованої організованої території Сполучених Штатів. Американський президент завітав на весілля до незнайомців. Дональд Трамп саме перебував у власному гольф-клубі в штаті Нью-Джерсі, коли там проходила весільна церемонія. Тож вирішив привітати молодят. Охорона навіть розчистила йому дорогу до зали, де відбувалися урочистості.
Наречена зустріла гостя з неабияким захватом. Разом вони зробили кілька фото. Щойно у холі почав збиратися натовп. Трамп швидко попрощався. У Пакистані вперше за майже 20-річчя влаштували перепис населення. Статистики виявили багато цікавого, зокрема сім'ї, в яких виховують по кілька десятків дітей. Далі про це дивіться в сюжеті. Всевишній створив увесь світ і всі людські істоти. То чому я маю зупиняти природний процес народження дитини? Каже 57-річний пакистанець Галзар Хан. У нього 36 дітей, а третя дружина знову вагітна. Релігія – ось головний орієнтир та дороговказ не лише для Хана, а й для усього регіону. І при створенні сім'ї, і у побутових питаннях, та й взагалі у житті. Разом дітей і онуків у мене понад 150. У давнину основною причиною збільшення кількості дітей була ворожнеча між родами. Кожен з них хотів бути щонайсильнішим. Але тепер із Божою благодаттю ситуація змінилася. Жінкам у цій країні раніше часто навіть не давали відпочити після пологів. Адже організму, щоб відновити баланс сил та вітамінів, потрібно хоча б півтора року. Та й народжувати пакистанські дружини починають дуже рано. Думку самих жінок стосовно такої багатодітності почути не вдалося. Їхні чоловіки заборонили їм говорити, ба навіть показуватися на камеру. Оскільки ми маємо низький рівень грамотності в країні, то наші темпи зростання кількості населення порівняно вищі, аніж у розвинених країн. Безумовно, ми повинні виховувати своїх людей, щоб кількість дітей у сім'ї була оптимальною. Попередній перепис населення у Пакистані у 1998 році зафіксував 135 мільйонів людей. Цьогоріч цифра сягає близько 200 мільйонів. Зросли економічні показники. За останній рік майже на 40%. Однак, за словами експертів, у країні, де не вистачає робочих місць і близько 60% населення живуть за межею бідності, таке значне демографічне зростання є суттєвим негативним фактором. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. У Каліфорнії працівники IT-компанії приходять на роботу разом із собаками, тож їхні друзі не сумують удома наодинці. Господарі не переймаються, що надовго залишили своїх улюбленців. Про офіси дружні до собак – про це далі в нашому сюжеті. Працівники IT-компанії «Гам-Гам» у Каліфорнії відповідають за тих, кого приручили. Навіть на роботі вони не розлучаються зі своїми чотирилапими друзями. Фахівці багато працюють і постійно затримуються допізна. Тому керівництво не може відмовити їм приводити із собою собаку. В офісі все обладнано так, щоб домашнім улюбленцям було комфортно. Тут є собачі лежаки, іграшки і навіть автомати із сухим кормом. Ми обожнюємо собак. Під час робочого дня можна зробити перерву і прогулятися зі своїм улюбленцем. Це створює в офісі чудову атмосферу. Гам-Гам – не єдиний так званий док-френдлі офіс у штаті. Цю зону Каліфорнії називають кремнієвим пляжем через велику кількість технологічних компаній. І більшість із них не проти тварин в офісах. Керівництво фірм переконане, присутність собак на роботі позитивно впливає на продуктивність працівників. Дослідження гарвардських науковців справді доводить, коли людина гладить собаку, у неї нормалізується тиск і сповільнюється пульс. А в середовищі, де кожен напружено працює, стрес неминучий. Тому дуже добре, коли поруч чотирилапий друг, якого можна погладити і розслабитися. Звичайно, є занадто активні собаки, які поводяться агресивно. Таких просять не приводити. Крім того, є працівники, які взагалі недолюблюють або навіть бояться собак. Вони просто працюють в інших приміщеннях. У нас є люди, які бояться песиків або мають алергію на шерсть. Тому в офісі є приміщення, куди вхід з собаками заборонений. А працівники, своєю чергою, оминають місця, де граються тварини. Домовитися із власниками приміщення про присутність собак нелегко, кажуть керівники компаній. Та попри це, скоро вони планують запросити в офіси також котів та інших домашніх улюбленців. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Легендарний британський гурт Depeche Mode продовжує своє турне. Цього разу їхні фанати відривалися під улюблені хіти у німецькому Ганновері. Усього у гастрольному графіку музикантів 30 європейських міст. Depeche Mode у липні завітають і до Києва. Гроші від продажу квитків музиканти жертвують на благодійність. Зокрема, перераховують кошти фонду, який доставляє питну воду у посушливі регіони.
Ну, у Києві сотні рибалок вийшли на воду з вудками та спінінгами. Цими вихідними в Україні офіційно відкрився сезон рибальства на човнах. Наші кореспонденти, хоча вудок і нас закидали, та як клювало, готові поділитися. Столиця тільки прокидається, а вони вже на ногах, чи то пак на човнах. Душа всю зиму рвалась на рибалку. Тут рибалки з усього Києва колективно відкривають сезон. Пан Олександр у всеозброєнні. Прикормка, лящова, міцних відер і великий лящ із корицею. Це, типа, відпочинок і, як кажуть, сенс життя. Поки одні міркують про сенс життя, інші вже хизуються уловом. Судочки отакі зачетні, нормальні, як це саме, як положено. Да, день відкриття рибалки нормально відмітили, трезвоє, саме головне, ви бачите. Відзначають відкриття сезону і рибні патрульні. Традиційно – за роботою. Здійснюють вилову риби в забороненій зоні Київської ГЕС. Поки попереджаємо. Порушень у цей період менше, визнають інспектори, та все одно вистачає. Зараз лов риби з незарегістрованих суден. Заборонені місця для лову, тобто це той же фарватер. Это верхняя часть водохранилища. Потом переловы. Ну, переловы – это уже будет грубое нарушение правил рыбальства. Утім, про переловы наразі не йдеться. Любителі зі спінінгами скаржаться, клює не дуже. Не видно ажіотажу і на базі оренди човнів. Біля берега рядами порожні ялики. Якщо буде хороший клюв, і будуть розбирати всі лодки. Менше стало нерестилищ на Дніпрі, тому і менше риби. Це год такий, затяжна весна, і все, кожен год на год не попадає, і все. Риби достатньо, треба вміти ловити. Скільки охочих вийшли на воду за два перших дні сезону, патрульні рахувати не беруться. Кажуть, менше, ніж торік. Втім, на роботі це не позначиться. Чергуватимуть цілодобово. Адже разом з чесними рибалками на воду виходять і браконьєри. Поліна Спасенко, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер». І треба сказати, що рибалки відтепер у безпеці, адже у маленькому селі поряд із Чорнобильською зоною відтворили давній обряд проводів русалок. Містичне дійство реконструювали зі спогадів місцевих старожилів за багатолітніми народними традиціями. Як усе відбувалося, бачила наша Анастасія Старовойт. Ну, казали, що хто на Троєцький тиждень умирає, той зветься русалки. Мама, коли могла, там такі маленькі дітки танцюють у віночках. Мене це хмара спотіла. Такими спогадами діляться місцеві старожили. За народними віруваннями, русалки виходили поміж люди після Троїцької неділі і полювали на молодих парубків і дівчат, аби залоскотати їх і затягти у своє підводне царство. Бабусі пригадують, як колись проводжали цих істот назад у потойбіччя. Ну, як проводимо, понадиваємо ж віночки на голову, да йдемо до кладбища. Та й там свою подругу вберемо, надінемо її якусь мачину, якусь сорочку полотняну, чи, да. Ну і положимо її там уже за могилкою. А тоді вже станемо, десь поваємо. Проведу я русалочку аж до бору, а сама вернуся аж додому. Проведу я русалочку аж за бор. А сама вернуся в батьків двор. Цього року давні язичницькі традиції вирішили відновити і перетворити на фестиваль. Один зі співорганізаторів розповідає, на це його надихнула цікавість. Я не місцевий, але коли сюди переїхав, почув русалки. Якісь русалки з хвостом чи чим вони там. Ну, почав цікавитись, що воно таке от недавно. Оказується, тут був обряд, який обряд – це культ мертвих, який старий. Взагалі тяжко сказати, що такі русалки, тому що всі говорять по-своєму, але… Загалом це культ такий, свято, коли тиждень, де вони ходять, їх в кінці проводять назад на могилу. Подивитися на так звані розірги, проводи русалок з'їхалося чимало любителів містики. Враженнями діляться охоче. Мені подобаються танці, пісні. Бомба! З фестивалю, звісно, дуже гарні емоції. Мені дуже подобається. Я вам хочу сказати, що є у нас дуже гарні традиції українські, які ми часто забуваємо. Хочеться відновити саму автентичність традицій наших і зеленої неділі, і так зеленого тижня, проводів русалок. Кульмінація обряду – кидання вінків. Так дівчата відлякують русалок, аби ті більше нікого не тривожили. Оп, кидаємо віночки! За повір'ям, після проводів русалки цілий рік не будуть тривожити місцевих мешканців. Анастасія Старовой, Даніель Косаковський. Новини, телеканал «Інтер».
І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17 годині 40 хвилин. Вдалого дня і на все добре.